Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, житові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого ж вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Якби то знайшли те, що там схоронили, наплакала б тітка, мати на журі.